Мы готовы встречать наших гостей, которые сегодня, конечно же, порадуют нас вот своим пониманием патриотизма. Областной конкурс патриотического, как правильно назвать, скажите, Марина Шкон. Патриотичной творчести «Спадщина 2017». Вот так вот. «Спадщина», скажу честно, сидел уже 2 года подряд в жюри этого конкурса и рад тому, что очень много талантливых детей со всей области принимают участие. Давайте познакомимся и с участником конкурса. Да ты пропадаешь вечерами. Вот там я и пропадаю. Нет, днем, кстати. Самое интересное, что днем можно прийти посмотреть интересное мероприятие. Марина Шкон у нас сегодня в гостях. И Максим Сербин, один из участников. Максим Сербин сегодня представляет участников этого года. Доброе вам утро. Угощайтесь. Мы сегодня всех угощаем, как и себя, благодаря нашим первым гостям, так и вас чаем. Расскажите, спасибо. Да, расскажите, что интересного в этом году будет на конкурсе? Цього року у нас, як і завжди, представники всієї області, з усіх куточків, 27 номерів, тому, Юрко, готуйтеся, буде довго, але трошечки позитивніше, ніж завжди. Чомусь саме в цьому році трошечки більш веселих ноток додали виконавці на всіх зональних турах. Не скажу, що дуже багато, але все ж таки багато позитивного матеріалу. Особливо народна пісня цього року, чомусь цього року саме високі результати в народній пісні. А давайте для тих, хто ні разу не був на конкурсі, там, де можна дійсно пропитатися патріотизмом. Які номінації, які учасники, і в цьому році, може бути, є якісь змінення? 8 зональних турів. Тобто у 8 куточках Запорізької області по 3-4 райони з'їжджалися всі разом і змагалися в різних номінаціях. Номінації «Народна пісня», «Народний танець» для популяризації того, що нам дісталося у спадщину від наших предків, від наших прадідів, щоб знали, пам'ятали традиції українського мистецтва. По-друге, класика патріотичної пісні. Те, що робить будь-який захід патріотичного спрямування позитивним, радісним, молодь співає ті пісні, які у нас завжди є прикрасою будь-якого дня Конституції, Дня Незалежності тощо. Третє, це нова номінація «Пісні, народжені антитерористичною операцією». Це ті пісні, які з'явилися протягом останніх 3 років, або які супроводжують наших хлопців, наших воїнів, надаючи їм певного стану внутрішнього. Це пісні, які були написані зв'язками естради, непосередственними воїнами, або, к приміру, волонтерами. Ну, у мене вопрос к нашому учаснику, который в этом году будет сражаться за одну из номинаций. Скажи мне честно, «Между нами тает лед» – это патриотическая песня или нет? Я думаю, что навряд ли. Ну вот в твоем понимании, что такое патриотическая песня? Танцор. Ну, да, ну, я танцор. Хорошо. Що таке патріотичний танець? Ми поза кадром намагалися з'ясувати. Тверк з'ясували непатріотичний, тектонік непатріотичний. А що патріотичний? Ну, это танец, который передает ощущения, эмоции, вот, патриотики какой-то. То есть это тематический танец, это, да, это сюжетный танец? Это сюжетный, может быть, танец, либо это, если брать народный танец, это вот чисто народная хореография. С народным танцем все зрозуміло, а сучасні танці, як вони можуть бути патріотичними або непатріотичними? Ну, это надо вложить в танец, надо вложить в первую очередь свою душу, вложить тему. Так в тверк теж хочешь... можна душу вкласти. Там, нет, там, нет, там, там другое вкладывается. Тела. Там теж може бути душа. Ну, я думаю, вона своя. Ну, і тим більше, що, в принципі, можна пересообщить різні методи візуалізації, як і костюми, і екрани, і якісь звукові супроводження. Так що з прапором, то тверк теж патріотичний. Ні, я маю в виду, що може бути якась сюжетна лінія в виді фотографій, тому що я знаю, що деякі фотографії, які використовуються на номерах, якраз фотографії, зроблені, наприклад, в зоні АТО, або фотографії, які розказують об історії України. Скажи, от все-таки, а пісня, в принципі, ти хоч і танцор, але ви використовуєте пісні і композиції, під які танцюєте. От все-таки у піснях ти в цьому плані як хореограф, как танцор, любишь использовать классику украинской музыки, либо вы используете более современные какие-то композиции? Ну, это по-разному зависит, смотря от номера и постановки, которую я хочу внести, да, вот идеи и все остальное. Это может быть как зарубежная, так и наша украинская музыка. На данном конкурсе я танцую, под украинскую песню «Океана Эльзы». В этой песне рассказывается о солдате, который пишет письмо своим родным и близким о том, что он вспоминает свое детство, о том, как он проводил с родителями какие-то моменты, о своей первой любви,
о том, что вот, он понимает, что вот сегодня он есть, а завтра его может не быть. И самая главная миссия на данный момент – это защищать как раз тех родных и близких, да, тех родных и близких, которые он вспоминает. Ну, прежде всего, second temporary, правильно я разумею? Да, да. Прежде всего, мы должны понимать, мы, ну, скажу так, с местными запорожскими звездами, танцорами, певцами мы более-менее знакомы. Но мы понимаем, что это областной конкурс, и вы как раз принимали участие в отборе по всей области. Как, кто из области в этом году больше всего вас удивил и действительно себя реализовал? Потому что, ну, хочется и благодаря программе «Утро» в этом плане поддержать тех, кто в области занимается творчеством. Ну, по-перше, хочеться дуже підтримати Пологівщину. Угу. Саме чомусь на цьому зональному турі у нас, по-перше, було більше всього фіналістів. По-друге, у них був, мабуть, найвищий рівень підготовки. І весь концерт, який був під час зонального відбіркового туру, там було, якщо не помиляюсь, чи 60, чи 65 номерів, але все це було на рівні високої якості. І членам журі жодного разу не захотілося отак взяти папочку, закритися, або там засміятися. І сказати, звісно, на важний телефонний дзвонок і вийти, да? І згадати про ось цей конкурс, в якому можна нажати на кнопочку. Це було дійсно 64 номери, але ми весь час насолоджувались майже кожним з ним. От там було важко вибрати, важко відібрати, хто все-таки їде, хто не їде. Там у нас було багато резервних номерів, про які ми, ну, мабуть, і зараз жалкуємо, що вони все ж таки не попали. Там було дійсно дуже круто. Непогано ще в Бердянську. Давайте, да, давайте пригласимо наших телезрителей. Я думаю, що і з Пологами, і з Бердянськом, і з зв'язочками, і з всієї Запорізької області ви зможете вже познайомитися в ближайші четвірки, якщо не ошибаюсь. Давайте, це буде завтра. Це буде вже завтра. Давайте пригласимо всіх наших телезрителей, у кого буде свободне час і бажання познайомитися з патріотичною пісні, з патріотичним танцем і просто з талантливою молодіжю. Куди приходити, во скільки? Театр імені Володимира Магара, 12:00, двері наші гостинно відчинені для всіх глядачів. Завжди це яскраве, цікаве, позитивне шоу, з якого ви підете натхненними, як мінімум, з розумінням того, що Запорізька область – це земля талантів, це земля, яка дарує всій Україні прекрасних зірок естради, зірок танців і патріотів, які здатні захистити свій край не лише діями, але й своєю творчістю. Ми в цьому навіть не сумнівалися. Ну що ж, завтра зустрінемося о 12 саме на цьому конкурсі. А які сюрпризи іще приготувала наша програма, дізнаєтеся за кілька хвилин. Нині в нас рубрика «Кіноманія». Дізнаємося, що цікавого відбувалося у фільмі «Монте-Карло».